що в нас з вами є спільний коаліційний уряд, і там є ваші представники, і, будь ласка, працюйте з ними, а не говорити тут з цієї трибуни постійно закиди на адресу уряду, який сьогодні робить все можливе, щоб стабілізувати ситуацію. У нас з вами ситуація, колеги, сьогодні дуже проста. Або ми покажемо ворогу, що ми можемо бути єдиними і сильними, або наступ буде продовжуватися. Мені здається, що в першу чергу мали би думати про інтервенцію російських військ сьогодні на територію України. Ви знаєте, здавалося, що ми би, як представники українського народу, тут мали би давати приклад. Приклад єдності і приклад ефективності. Натомість маємо повчитися у фронту, бо там є мобілізація, а тут її нема. І коли ми, колеги, говоримо про незрілість, то мені здається, що незрілість – це неспроможність домовлятися навіть в рамках єдиної коаліції.